Комітет з питань свободи слова та інформаційної політики ще 31 серпня на своєму засіданні розглянув проєкт закону України, підготовлений урядом про систему іномовлення України під номером 2334А. Ми спільно із Міністерством інформаційної політики працювали над цим проєктом закону. І фактично сьогодні мова йде про можливість запустити як мультимедійну платформу, так і продакшн, який потрібен сьогодні Україні, тому що в нас є для цього всі потужності у вигляді і каналу, який був УТР, який був спрямований на іномовлення, але має досить застарілу техніку, так і техніку каналу БТБ, яка сьогодні може працювати в інтересах України, але через законодавчі моменти не може сьогодні відбутися повноцінний запуск повноцінної мультимедійної платформи. Законопроект фактично передбачає запуск державного каналу мовлення, що абсолютно узгоджується зі світовою практикою в контексті саме каналу іномовлення. Досить дивним тут виглядає висновок Головного науково-експертного управління Апарату Верховної Ради, який, очевидно, цих нюансів в контексті діяльності іномовлення не надто добре вивчило і дало такий досить критичний висновок. Але фахівці, які зібралися в комітеті, однозначно вважають, що проєкт закону відповідає саме міжнародним стандартам стосовно того, як працюють іномовлення в інших країнах. Це, правді, державний формат, який має доносити позицію держави Україна для іноземної аудиторії. В Україні актуальність іще посилюється тим фактом, що в нас є окуповані, тимчасово окуповані території, на які ми так само повинні добивати свій сигнал і доводити позицію української держави. Все це має бути на високому професійному рівні. Відповідно, з такою задачею має справитися новий канал іномовлення. Відповідно, Комітет з питань свободи слова та інформаційної політики, зважаючи на виклики, на потреби суспільства, давати адекватні відповіді в контексті інформаційної війни, розв'язаної проти України, рекомендує Верховній Раді схвалити даний законопроект за основу і підготувати його до другого читання за скороченою процедурою.